Я хочу сказати, це сама серйозна композиція, серйозна робота, яку робили оці фахівці на протязі всього життя. Тому що ніхто не брався за таку роботу. І то, що, наприклад, губернатор в якійсь мірі підганяє, воно на користь. Тому що в нас така ментальність, звичка до зірвати і не відповідати. Тому там процес іде. Його просто не можна підсилити не за рахунок мобілізації, не за рахунок грошей, не за рахунок там, ну, надриву над ними. Да. Вони працюють спокійно і напружено працюють. Тому не знімуться ці люди, не поїдуть, крани не поїдуть. Поки не зроблять, зупинити процес неможливо зараз. Тому що його треба закінчити, і Бог допомагає, погоду нам дати. Тому буду працювати, працювати і закінчити. Іване Васильовичу, а розглядалася така можливість, що пам'ятник все ж таки буде відкрито чи на День міста, чи на свято віри, надії, любові? Тому що очевидно, що люди просто не встигають фізично. Ні, розумієте, помилка в тому не влади чи місцевої, а помилка тих людей, які от в Києві його робили. Вони саме не розуміли, з якою проблемою вони можуть, тому що вони перші. Тому я бачу, що їм залишилось, можливо, ну, два, максимум три ніж зняти ліса. А там можна ж його чистити, приводити до порядок, оскупати, що його треба сідати. Що хочуть зробити, вони зроблять, і їх просто підігнати неможливо. Ні, так я зрозуміла. А чи розглядалася така можливість, щоб його вже повністю завершити і здати от повністю готовим пізніше? Варіанти, якщо так казати, перша подія – це те, що зробили фундамент під нього, це великий труд. Друга подія – що його змонтують, це буде вона подія день-два. А над ним все рівно ще працювати, щоб його шліфувати, там воск наносити, віскна, це заливати внутрі, там ще воно змонтоване, красиво буде, а щоб захистити, щоб ці конструкції, які внутрі, через 50 років, як вже в нас приклади є. І це працює на якість. Тому потім ще треба, може, заповняти його внутрі, але це вже люди й бачити не будуть, що там робиться. Над ним треба працювати. Це шедевр, шедевр. І всі розуміють,